6 лютого цього року вступив у дію закон про посилення захисту прав дитини на належне утримання шляхом досконалення порядку примусового стягнення заборгованості зі сплати аліментів. Коротко нагадаю його суть. Доборжників, які мають заборгованість у сплаті аліментів за 6 і більше місяців, можуть застосовуватися такі види покарань, як позбавлення права виїзду за кордон, вилучення водійських прав, обмеження користування зброєю, суспільно-корисні роботи. І ось, 3 липня парламент знову проголосував ще за один пакет законів, які ще більш посилюють захист прав дітей та відповідальність їх батьків. Що передбачено цим пакетом нововведень, зараз дізнаватимуся у начальника Головного територіального управління юстиції Житомирській області Олександра Грабара. Доброго ранку. Доброго ранку. Пане Олександре, чому виникла потреба знову створювати пакет документів? Попередніх виявилося недостатньо? Вважаю, що досить достатньо, оскільки ті результати, яких на сьогоднішній день ми можемо споглядати, то вони говорять самі до себе. Станом тільки майже за 7 місяців коштів на безпосереднє утримання дітей у вигляді сплати батьками аліментних сум стягнуто майже 2 мільярди гривень. Що стосується цього показника по Житомирській області, то ми маємо досить непогану динаміку в цьому напрямку виконання судових рішень. Ця динаміка на сьогоднішній день становить більше 500%. Якщо ми говоримо про тверді суми, то, щоб всі розуміли, мова йде про загальну суму стягнення з початку 2018 року. Це понад 80 мільйонів гривень. І стягнення безпосередньо заборгованості за аліментних платежів, стягнення тільки по Житомирській області становить понад 32 мільйони. Тобто ми розуміємо, що фактично, якщо ми говоримо простими людськими словами про ці серйозні і важливі речі, то більше 32 мільйонів гривень отримали діти на своє утримання тільки в межах нашої Житомирщини. Пане Олександре, але все ж таки парламент проголосував ще за один пакет документів, так, законів. Що там передбачено? З урахуванням того, що першим пакетом законів, який має назву «Чужих дітей», не буває, сам цей блок законів, передбачені 4 основні запобіжні заходи, які встановлюються щодо нерадивих батьків, які саме мають борг, заборгованість по аліментам. Це, як ми вже раніше з вами зустрічались і говорили, це в першу чергу обмеження права виїзду за кордон, обмеження в праві керування транспортними засобами, обмеження користування зброєю, обмеження в полюванні. І також було запроваджено такий вид стягнення, як суспільно-корисні роботи. Що стосується другого пакету законів, зараз ми будемо говорити про досить серйозні речі. Я хочу наголосити, що ці зміни до законів, вони ще не набули статусу закону, оскільки не підписані президентом станом на сьогодні на ранок і офіційно не оприлюднені. Але про що йде мова? Мова йде в першу чергу про збільшення мінімальної суми аліментів на утримання дитини. Тому що ми розуміємо, що та середня сума по Україні, яка становить близько 900 гривень, на цю суму не те, що в діти зібрати до школи дитину, забезпечити її якийсь відпочинок, навіть на сьогоднішній день досить важко і прогодувати. Тому одною із норм, із нововведень, які буде запроваджено, це збільшення мінімальної суми аліментів. Визначимо цю суму? Ця сума буде становити не менше прожиткового мінімуму на ту чи іншу вікову групу, до якої буде відноситися дитина. Крім того, будуть запроваджені досить жорсткі штрафні санкції саме щодо злісних неплатників аліментів. Мова йде про тих боржників, які мають заборгованість більше року. От, і відповідно, коли буде встановлений такий факт, що є велика заборгованість, то тут будуть накладатися штрафні санкції на суми від 20 до 50% боргу. Крім того, в першу чергу для дисциплінування тих батьків, які, можливо, мають намір ухилятися від аліментів, але займати посади в уряді, займати посади категорії А і Б державної служби,
вони не мають, не зможуть мати право обіймати такі посади, якщо мають заборгованість більше одного року. Крім того, слід зазначити, що крім тих досить таких жорстких і дієвих санкцій, які будуть запроваджені щодо нерадивих батьків, які не дотримуються обов'язку щодо утримання своєї дитини, належного утримання своєї дитини, слід зазначити, що другим пакетом законопроєктів, які, ми сподіваємося, найближчим часом наберуть все ж таки законної сили, є перелік таких норм, які спрямовані на підтримку тих батьків, які не проживають разом зі своєю дитиною в силу різних обставин. Ну, долі розійшлися, як то кажуть, да? Стежки дорослих розійшлися, але є дитина. Але так само той із батьків, який з дитиною не проживає, от, він також має право на побачення з дитиною, він має право на спілкування, він має право проводити з нею час і брати так само, як батько чи мати, участь у процесі виховання цієї дитини. Досить суттєвою нормою є те, що певна кількість доходів у вигляді сплати аліментів, які будуть надходити від тих батьків, які не є резидентами України, вони будуть звільнятися від оподаткування. Ще одний з новел, досить суттєвою, це в першу чергу спрощення перетину дитиною державного кордону. Поясніть, будь ласка, це момент. Да, момент дуже важливий. Це стосовно тимчасового виїзду дитини за кордон. Так, саме так. Я хочу наголосити всім, хто нас зараз чує, хто нас буде дивитися в запису, що ця норма на сьогоднішній день, вона ще не набрала законної сили, вона не діє, але про що буде йти мова? У тому разі, коли в одного з батьків, в якого є заборгованість по сплаті за аліменти на терміном більше 4 місяців, це норма ще не набрала законної сили, я наголошую. В такому разі той з батьків, з ким проживає дитина постійно, має право в спрощеному порядку поїхати з дитиною за кордон з метою навчання, з метою лікування, з метою якогось відпочинку. А що це значить спрощений порядок? Це не брати дозволу? Фактично, так. Да. Про це йде мова. Справа в тому, що законодавець передбачив таку досить спрощену процедуру, а саме до початку поїздки той з батьків, з ким дитина проживає, повинен письмово попередити боржника. Ну, дійсно, в тому випадку, якщо боржник не перебуває в розшуку, він злісно не ухиляється, але має заборгованість. І якщо протягом 10 днів неплатник аліментів не надав згоди на виїзд, то тоді другий з батьків може звернутися до суду, і суд має винести судове рішення, яке буде підставою для того, щоб дитина перетнула кордон з одним із батьків. Це, я вважаю, що досить такий суттєвий прорив в цьому питанні, оскільки ми навіть на Житомирщині спостерігаємо ті випадки, і ми ж працюємо не тільки з боржниками, ми так само працюємо з тими батьками, які вісті стягувачами аліментів. І не поодинокі випадки, коли людина ухиляється від сплати, ухиляється від будь-якої допомоги своїй дитині, але при тому всьому вона принципово не дає дозволу на виїзд, коли дитина хоче поїхати чи на спортивні змагання. У нас сьогодні світ відкритий для нас. От. І, знаєте, є такі випадки, що мова йде просто про шантаж, коли нерадивий батько може шантажувати матір, що вона ще йому має сплатити якісь кошти для того, щоб він звернувся до нотаріуса і надав письмову згоду на виїзд.